Я хочу сказать, что все совещания, которые прошли сегодня по профессиональной лиге, они носят некий такой характер дружественный, общий. Мы все встретились, мы все увиделись, мы все поговорили, что дает понимание всем нам, что мы вместе, что мы делаем важное дело, что мы друг другу помогаем. Я не могу разделить, какой-то клуб выделить. Для нас, для всех это важно, в принципе, учитывая сьогоднішнє время. Результати наради, новий етап для розвитку професійного спорту, новий етап, складний період для нашої країни, нові плани і нові задачі. Гарний, цікавий. Ми завжди шукаємо щось нове, неординарне і, можливо, достатньо складне для нашої території, для нашого клубу. І сьогоднішній вектор, який я бачу, як один із керівників нашої території, дасть змогу динаміки, росту і прогресу професійного спорту. Важливо, я думаю, не тільки для нашого клубу, для всіх клубів і областей, і в Західній Україні те, що сьогодні буде професійна ліга, яка, відповідно, в Україні зможе просувати далі волейбол. Волейбол – це один з видів спорту, який дуже важливий і розвиває. Ви знаєте, що і в нас в області неодноразово були високі показники в Україні, саме волейбольних команд. Тому я вважаю, сьогодні це досить цікава об'єктивна пропозиція, яка в Чернівецькій області дозволить провести такий чемпіонат навіть під час війни, під час бойових дій. Є досить багато меценатів, які в цьому зацікавлені, і в тому числі органи місцевого самоврядування підтримують, так як на Волині, розвиток волейболу. Тому я вважаю, що це буде корисно, і саме головне, ми навіть під час війни будемо давати можливість реалізовуватись нашим спортсменам. Насамперед, саме головне – це те, що ми, як мені здається, нарешті отримуємо таку системну організацію роботи ліги, яка дозволить нам рости професіонально не тільки як клубам, які мають професійних гравчинь, які можуть рости професійно там у волейболі, а те, що ми можемо рости професійно як клуби, як організації. Мені здається, що це дуже правильний напрямок, і зараз в нас є унікальна можливість насправді створити таку екосистему, таку інфраструктуру і таку систему, яка дозволить нам, скажімо так, дуже швидко підніматися до певного рівня у волейболі, саме як організація. Сам модель побудови професійної ліги мене особисто надихає. Мені подобаються такі проекти. Це амбітний проект, цікавий проект і проект, який має багатоваріантність рішень. Там, якщо Володимир Михайлович, то, щоб два слова сказав, до цього проекту можуть долучатися всі клуби і заробляти гроші для професійної ліги, для того, щоб вона вийшла скоріше на прибутковість.